п'яний на дорозі. П'яний на дорозі вибіг під колеса, перекрив рух, почав битися. Сказав, нагородки прострелить мені ноги. Сутичка між військовим та посадовцем Національного банку України сталася близько 22-ї четверга. Невдовзі відео конфлікту розлетілося мережею. На ньому очільник управління роботи з проблемними активами Нацбанку Павло Поляруш. Білоруський доброволець Андрій Трацевський з позивним «Безсмертний» стверджує, посадовець на «Лексусі» мало не збив його та погрожував зброєю. Натомість посадовець це вперто заперечує. Це неправда, абсолютно. Що, ні, неправда, ручками помахав. Хочу прояснити ситуацію, що шириться мережею. Ініціатором конфлікту я не був. Був тверезий, захищався від нападника, коли отримав удар. Зараз активно співпрацюю з поліцією, пройшов медичне освідування. Закликаю не маніпулювати інформацією та очікую на об'єктивне розслідування. На місце не забарилися правоохоронці та вилучили пістолет у посадовця. За словами військового, Павло Поляруш явно був на підпитку чи під психотропами, але проходити тест відмовився. Відказався здавати його. Відмовився здавати його? Чому? Чому відмовився? А чого аналіз перебив? Тому що ти сиділа б рулі. Бо ти сидів, об кермо його бив, ми це бачили. Банкір на камеру показує поранене обличчя і розбиті окуляри. Правоохоронці підтвердили нетверезий стан посадовця НБУ. Чоловіки написали один на одного заяви, а поліція відкрила на обох кримінальні провадження за погрозу вбивством та спричинення тілесних ушкоджень. В НБУ відреагували на інцидент. Щодо Павла Поляруша розпочали службове розслідування. Отримавши інформацію про інцидент за участю співробітника НБУ, не пов'язаний з виконанням професійних обов'язків та у неробочий час, Національний банк звернувся до правоохоронних органів для отримання достовірних даних щодо його обставин та за дорученням голови НБУ розпочав власну службову перевірку, яка триває. У Нацбанку Павло Поляруш має посаду з квітня минулого року. До цього працював у Міністерстві оборони та Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Крім того, посадовця називають цивільним чоловіком Ірини Мудрої, заступниці керівника Офісу президента. Саме він зазначений співмешканцем у її декларації. Марія Дрозд, «П'ятий канал». Говорять одне, а роблять інше. Державний секретар США Ентоні Блінкен розкритикував поведінку Китаю. Він зустрівся із міністром закордонних справ Ваном Ї. Після переговорів висловив занепокоєння щодо підтримки Китаєм російської армії. За словами держсекретаря, близько 70% верстатів і 90% мікроелектроніки, що імпортує Росія, походять із Китаю. І це допомагає Москві виробляти ракети, бронетехніку і боєприпаси, необхідні для продовження війни. Я підкреслюю нашу стурбованість підтримкою Китаєм оборонної промислової бази Росії. Це підживлює російську військову машину та продовжує війну, закінчення якої нібито хоче бачити Китай. Коли Пекін з однієї сторони каже, що хоче миру, а з іншої дозволяє компаніям допомагати Путіну продовжувати агресію, то тут щось не сходиться. США і союзники завершують військову місію в Іраку. Війська мають повністю вивести до вересня 2025 року. Про це йдеться у спільній заяві урядів Іраку і Штатів. Військова місія на території Іраку була необхідна для боротьби із терористичним угрупуванням «Ісламська держава». Після її завершення країни перейдуть до двостороннього партнерства. США надалі підтримуватимуть Ірак і здійснюватимуть тиск на ІДІЛ. Водночас військова місія в Сирії продовжиться до вересня 2026 року. Армія оборони Ізраїлю заявила про ліквідацію лідера і одного з засновників Хезболи. Цахал повідомив, що Хасан Насрала помер внаслідок ракетної атаки. По його штабу цілили цієї ночі. Ізраїльські винищувачі атакували центральний штаб Хезболи у Бейруті, це Ліван. Він був розташований під землею у житловому будинку. Прес-служба Цахалу заявила, що цілили саме по штабу, поки керівництво Хезболи було всередині. Крім Насрали, ліквідували також командира ракетного підрозділу Мухаммеда Алі Ісмаїла і його заступника Хусейна Ахмада Ісмаїла. Нідерланди офіційно зняли з озброєння винищувачі F-16. Їх замінять на літаки F-35. Про це повідомив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Він додав, що після років вірної служби ці літаки знайдуть нове життя в Україні та Румунії. Під час церемонії провели стройовий політ за участі 8 літаків. Брекельманс зазначив, що перший із 213 винищувачів F-16 прибув до країни ще в 1979 році.
Насіння соняшника вдвічі виросло в ціні. Спека та відсутність дощів цього року погано позначилася на врожайності. Зараз аграрії збирають збіжжя, тож який цьогорічний урожай, питала Яна Лимаренко. Головки соняшника заламає комбайн у барабани. Дощів не було, а тепло не закінчується. Тож зерно відразу сухим висипається із насіннєвого кошика. За кермом комбайна Ростислав. Пояснює, тут 20 гектарів соняшника. Це 4 години роботи. Каже, на цих полях соняшник гарний. Дивлячись на це літо аномально спекотне, можна сказати, що соняшник нормальний. Більше випало. В інших людей я сьо молотив на в Кропивницькому районі, то набагато більш такий слабіший, можна так сказати. Можна миритися. На цей рік соняшником можна миритися. Він не лежить, він стоїть сухенький. Убирати можна, тим більше такої машини. Цього року аграрії про гарний урожай і не мріяли, каже агроном підприємства Микола Рідченко. Адже спека далася в знаки. Проте вродило краще, ніж сподівалися. За літо в нас було у травні вологи нуль, тобто дощів у червні 25 мм, липень-серпень без дощів і в вересні 5 мм. Тобто практично дощі квітня місяця це забезпечили врожай. Плюс-мінус на цьому куску, я думаю, десь до 30, 25-27 центнерів з гектара. Навіть для цього року це непогано. Результат дало те, що посіяли вчасно, обрали для цього гарний сорт, вчасно обробляли та підживили. Для соняшника спека без дощів мала не лише мінуси, а й гарний вплив. Зерно сухе, тож можна заощадити на сушці. Вологість 9,20 до очистки, після очистки буде 8,5-8. Лежить два тижні, буде якраз норма база, так що все нормально. Керівник фермерського господарства Олександр Ситник каже, за кордон зерно соняшника не продає, здає на переробку місцевим виробникам. Щороку ціни на вирощування зерна зростають, а от на саме зерно – неістотно. Але цього року соняшник максимально рентабельний, адже здорожчав. З кожним роком воно наче що по прошлому році, що по цьому році. Наше так трохи, воно ми в центрі так наче обминає. Ну, дуже тяжко. Дуже тяжко, бо розумієш, що так само і по працівниках, все подорожало. Ну, як взяти прошлий рік і цей рік, то і соняшник подорожав. Якщо був по прошлому році, він був і по 11 тисяч, і по цьому, то зараз вже він доходить ну, більше 20. Україна є світовим лідером з експорту олії, кажуть у Черкаській обласній ОВА. Раніше за кордон продавали виключно зерно, а нині аграрії взялися за переробку, адже це вигідніше. Вони його переробляють і вже з доданою вартістю, продукцією виходять на світові ринки за переробкою майбутнє. Тому інвестуйте в переробку, робіть додану вартість на продукції і користуйтеся державною підтримкою на переробну галузь, яка дозволяє залучити близько 8 мільйонів, це 50% від вашого проєкту, надасть держава. Тобто на вигідних умовах це досить дешеві кошти для залучення, для того, щоб підвищити або реорганізувати, або створити нове підприємство виробництва. На Черкащині посіяли 225 тисяч гектарів соняшника. На тепер урожайність 29 центнерів із гектара, а це навіть більше, ніж торік. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.